І це давно вже почали робити? Так. Да. Це одним нас, нам в селі. Ух ти. Роблять. Ну це ж знаєте через кого? У нас же син ветеран. Ну допомагають. І зараз він там. Думав прийти, ну не прийде. Я ждала до кінця місяця. Ну не вийшло. Ну нічого, нічого. Ну потрошку, бачите, вже все-таки якесь відновлення йде. Так, так це ж ви розумієте, це для нас як теж велика допомога. І ваша. Я кожен раз включаю воду гарячу і кажу, дай Боже, Русланчику здоров'я. Ой, то припиніть, ну Боже, нічого там такого не є. Це добре, що? Це так добре, вам кажуть. Ну слава Богу, слава Богу. Нам ця війна, знаєте як? Ой, жах. На що відкрила очі, а на що? Отаке. Та-да. Так що? А може вас чимось гостить? Ні. Я просто радію за вас, а це а дивлюся. Чого? Ні, я просто нічого не хочу. О, вже вас, бачите, ви прибрали і ворота, а тепер головою не вдаришся. Да, не вдаришся. Ну нічого, нормально. Так що скоро приїдемо новоселля справляти, думаю. Так, да, приїдемо. Ще Саша приїде. Я думаю, що до осені все воно вже буде. Саша приїде там цього. Клас. Слухайте, я так радий повністю. Ой, спасибі вам. Це просто так. Дивіться, ну, як відновлюється саме, все. Саме головне, я ж пішла в сільраду цього. А вони нічого не знають. Це скрізь так. Не, ну що ти зробиш? І держава завжди інертна. Завжди, в усіх питаннях. Нічого. Значить, по-другому, бачите, все вирішилось. Нічого. Спасибі. Спасибі людям. І вам спасибі. Ви нас так підтримали. Таку... Ой, одні з нас присилали нас, а другі нам допомагали. Ну, бачите. Дуже вдячні. А де ваша напарниця? Лени сьогодні нема, сьогодні Рома. Він там сидить.